Кожен год одна й те саме. Всім привіт. Буде картоплі і бурячки. А ви скільки саджаєте картоплі? Значить, під лопату садим. Йогурні балі. Друзі, картоплі небагато в цьому році садимо, всього тут штук 7 сортів. Ой, яка краса, ой, яка краса. Оце в нас така зимка. Тони її садять, тони її викопують просто. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус. І в сьогоднішньому відео ми будемо садити город. Ну, вже остаточно, або в принципі не остаточно, тому що ми спочатку садимо огородину, те, що рано навесні садиться, потім садимо картоплю і буряк, а потім уже, коли земля прогріється, будемо садити кавуни, ну, от такі от ті, що теплолюбиві культури. От в сьогоднішньому відео ми будемо садити картоплю, і будемо сіяти буряк. Картоплю будемо садити механізовано, в умовах не новітніх технологій, а в умовах, в общем, хоч якої-небудь простенької механізації. Перш за все, нам потрібно виорати город. Краще було б, звісно, виорати восени на зяб, зябова оранка, або найгірша зябова оранка, краще, ніж найкраща весна оранка. Але так сталося, ну, не вийшло в нас. Вивезли гній, тепер можемо сміло орати. Сергій Миколайович зараз... Сергій Миколайович! Орайте! Сергій Миколайович зараз покаже вам майстер-клас по оранню города. Взагалі Сергій Миколайович – це великий механізатор. Він раніше працював майстром-наладчиком у бригаді. Він розуміється на оцих всіх механізмах. До речі, він вдосконалив картоплесажалку. Ми також покажемо, як вона вдосконалена. Потім багато чого повдосконалював, навіть оцей плуг. Пошліть, я до трактора покажу. Полємкіну все нормально. Полємкіну не... Коротше, Полємкіну доробляти нічого не потрібно. Ну а як нічого не доробляв? А граблина ось, диви яка. Ну це вже... Дуже багато підписників цікавляться оцією граблиною. Я навіть одному чоловіку розміри давав. Сюди в минулому році вантаж доварили. В общем, ось така ось граблина. Це зробив і Сергій Миколайович. Ось тут ось не вдосконалив, а відновили оці всі механізми, втулки понаварювали, колесо накачали, да? І зверніть увагу, от вчора Сергій Миколайович орав і вже помазав плуга солярочкою, для того, щоб не іржавів, для того, щоб зараз показати вам красивий ефект. Ти його налаштував, да? Орав. Так, приорати треба буде. Яку ситуацію? Ось тут трошки гною, бачите, ну так, не то, що трошки, густенько, да? Ну, для цього плуга, я так думаю, пустяк. І тут перемульчована кукурудза, рештки. Ми її не палимо, ми її пригорюємо, тому що це добре.
Отой мотоблок турбо, оно той. Ото, то пройшлий вік уже, минуле століття. Зараз покажемо. Мучиться Сергій Миколайович, звісно. Ну він щось цілеспрямовано хоче виробити ним. Зараз покажу, зараз, друзі, покажу, чим набагато легше працювати. Сергій Миколайович перекинувся. Тепер міняємося. Башку ті вірки, де? Та, воно дитина хазяйська. Що ти робиш? Роботай, роботай, синок. Він наралює вже.
диви, як цей культиватор виробляє. Да. GTM так не виробляє. GTM виробить тільки довше. Та ні, він застрявати починає, як уже на цей. Глибоко як розпушило, то він вже застряє. А так, в принципі, друзі, дивіться. Отака ситуація, тут були катакомби. Не, тут ще не дуже, а отут, там, де як гній вивозили, товклися, брили були. Я попробував GTM-ом, непогано ним. Але цим культиватором, бачите, тут була колія, ми її заділали порядок. І тут була борозна, взагалі нема борозни, бачите? Отак от. Отакий от порядок. Ну і оранка, я думаю, більш-менш нормальна. А ви, друзі, пишіть, як вам стосовно оранки, як? Нормально вийшло? Чи треба щось доробляти опять у плуги? Ну і стосовно культиватора. Культиватор, звісно, сильна штука, ну можна і перекинутися на ньому. Треба бути обережним. Тетрактор. Не трактор, я Мирон, каже. Так, ну а тепер, друзі, зараз підчіпаємо адаптер до нашого турбомотоблока. Підчіпаємо сажалку і будемо садити картоплю і сіяти буряк. Залишайтеся з нами. Що ти тут будеш сіяти? Буду гідіську, кавуни, каву. Це рабусь. Ну, може ото викинути цей яйцюк. Сергій Миколайович на КамАЗі повіз картоплю. Це не іграшка, ці мотоблоки, я тобі скажу. Це можна життя потеряти із-за їх. Та не смій робити. Ні за цапову душу. Здохнуть. Ой, яка краса. Ой, яка краса. А ви скільки сажаєте картоплю? Пишіть у коментарях. Теж висадим усе. Скільки тут його? Туди і назад. На продаж буде картопля. Не буде на продаж. Не буде. Все поїмо. Та я такий, ти знаєш, це хватило. Картоплю хватило б на год, щоб не сажати. А вже де яка краса. Та, як же її не посадить? Ну як же ж, і все разі. Не... А квітки буде одламувати. Значить, під лопату садим. Йоперний балет. Хай вона... Ось дивіться, які ключечки красиві. Значить, у нас сорти Рів'єра, Славянка, Гранада, Рокко, Синя, Пікасо, Рів'єра. Це Деньгівська, Гранада туди, Случ. Случ. Один ящичок Случа ставили. Друзі, картоплі небагато в цьому році садимо. Всього тут штук 7 сортів. Ну, пару ящичків, зовсім трошки. Ми її багато не їмо просто. Щоб була. Ну, що? Щоб не було голодовки. А це в нас така ожинка. Клубничка, це вже така, вже цвіт повикидала. Гарні печінки, шикарні досики, і цвіт гарний. Красота. Всім привіт. Буде картопля і бурячки. А ти будеш допомагати діду і тату? Да. Розкажи ще щось. Де ти рабузі? Не рабузі, не. Раби Божі йдуть. Каже, раби Божі. Раби Божі йдуть. Да, люблю картоплю так, що прям друни будуть. Да. Топчоночка з оселедцем. О, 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 там стой, о, все. Приткнув. Пошли, пошли к забору. Бурлака на Волзі. Та не на який Волзі? На російський. На Дніпро, каже, поїдеш.
А ось за коло, це коліща, диви. Крутиш все? Да, і все, і порядок. Поняв? Поняв. Машина така. І тягована. І ото так, тягована. А я тебе тягую. Та будеш управляти, да? Це картопля буде як кінська. Точно. Не крути. Ми точно всю будемо садити? Мирон каже, Мирон, ну да. Мирон, да. Так, ну да. Написано? Написано. Написано. І це воно? Так, да. І ще десь є. А ну закручуй гайку. Давай, закручуй все. Гайку. Вішаємо. Все правильно. Одійди, Мирон.
Всім привіт! З вами я, Матвій. І тато, і бабуся, і дід. Друзі, ми зараз садимо картоплю. Кожен год одна й те саме. То вони її садять, то вони її викопують просто. Беруть і викопують отим механізмом. Кожний рік одна і та сама філософія, друзі. От така у нас проблема. Які чудеса небесні, да, друзі? То садять, то викапують, то садять, то викапують. І так кожен рік, кожну зиму. І завжди у нас таке, коли ми садимо картоплю по таких тижнях. Друзі, ми ще були в таборі максимум. Так там круто було. Там то ми катались на каноті. То їли маршмеллоу ввечері. То дивились мультики, то грали в хрестики-нолики. То ми займалися фізкультурою, пригали на батуті, ловили, як там його, баланс ловили також. Перескакували паутину, фізкультурою займались. Оце в таборі максимум, нема телефонів, там планшетів. Це взагалі просто дитячий табор, в якому нема нічого такого без телефонів. Мені дуже сподобалось, нас там навіть на цьому, на канаті катало. Мені трошки страшно було за висоту. Обрив собі нового друга, якого звати Артем. Друзі, я знаю. Бо він нам розказував, ми на батуті приїхали. Мирона товкли там, як бішені. Сказав я зівий. Ну, така, друзі, історія. О, вони вже приближаються, дивіться, друзі. Так, друзі, це за допомогою ось цього чорта ми уплотнили ті міжряддя, що буде сіятися бурячок. У нас виходить три рядки картоплі, рядок буряка. Рядок буряка на 70 садимо, так само, як і картоплю. Три рядки картоплі, рядок буряка. Уплотнили землю, так як це весноворонка. Уплотнили землю за допомогою ось цього катка, лапи підняті були. Ну і тепер зараз Сергій Миколаївич посіє звичайною ручною сівалочкою бурячок і ще раз закаткуємось цим катком, уплотним, так сказати, землю, тому що бурячок любить плотну землю. І тоді він, якщо його якомога раніше посіять, він встигне вискочити і жук його не вспіє з'їсти. Так що отака от технологія. Садимо через що? Через три рядки один рядок, через те, що тоді доступ сонця кращий до буряка, і тоді, як уберемо, викопаємо картоплю, взагалі з усіх боків нічого не мішає нашому буряку, і тоді буряк як кінська голова. Якщо ви дивилися наші відео із уборкою буряка, то ви бачили, який бурячище родить от в такому випадку. Або якщо у латці садимо, то в минулому році ми садили його на 70. Отаке ну, площу картоплиння посадили, я не знаю, багато це чи мало. Мені кажеться, багатувато нам буде. Ну а ви в коментарях обов'язково пишіть, скільки ви садите картоплі, скільки ви їсте картоплі, ну і чи варто її садити. Тому що раніше це було вигідно більш-менш, зараз через те, що великий монополізм,
Тому ціни на картоплю, як правило, немає, на мою думку. І в цьому році навіть її не було. Багато хто думав, що й була ціна на ту картоплю, ну то не ціна. Цей труд набагато більше коштує. Ну, я думаю, вже як зайде бурячок, то й ми тоді вже покажемо. Буряк у нас сорту Центавр будемо садити. Так, як і в минулому році, але в минулому році виріс жовтий якийсь. В цьому році сказали, що то буде Центавр. Да, дійсно, стосовно буряка, жовтий буряк хуже лежить, дужче гниє. І так далі. Центавр той, як висипали воском прямо в ямку, так він до весни лежить. Жовтий той, звісно, дуже багато погнило, тому кращий сорт Центавр. І продуктивний він доволі. Добрий день, слава! Добрий, героям слава! Давай! Ми передаємо цю машину оцим хлопцям. Із 241-ї бригади. Вау! Дякую. Дякую вам. Давай. Ми ж не пустий передаємо. Тут ось от наших товаришів, от Сергія Пеня із міста Дніпро. Тут ось буксирувальні троси є, там є домкрат. Це сітка вже готова антидронова, там їх декілька ще знизу є. Ну і тут такі побутові речі, смаколики і так далі. В общем, дякуємо. Пені. Да, тут ось пару каністр пального, це від місцевого фермера, від Віктора Григоровича. Так, це мед від Сергія і Олі наших. Ну, це таке ж треба? Я думаю, треба. А, тьоща моя передала сухі душі, ось такі сушарочки. Це від Шкурадько Олександра, теж тут така волонтерська допомога. Це нам з Харкова прислали. Так, і чуть не забули, кабанчик. Це кабанчик від Олексія Миколайовича, від агрофірми «Маяк», від його великої родини. Ми його розігрували на прямій трансляції, виграла тітя Таня, передала його Колі ДХТ, є такий канал. А Коля ДХТ подзвонив і сказав: «Вова, передай його військовим». І якраз це в нас стрім був позавчора, тому ми вам урочисто передаємо з цього кабанчика і поласуєте з хлопцями. Я думаю, дякую, це добре. Будь ласка. Він запечений, готовий, вже можна їсти, кажуть, дуже смачний. До речі, друзі, в нас стріми по кожного вівторка, і на цих стрімах можна виграти навіть отакого кабанчика. Так що долучайтеся кожного вівторка о 20-й годині. Так, ну, вона обслужена, масла, фільтра поміняно, походові поміняно. Велика подяка від 130-го батальйону роти вогневої підтримки підписнику каналу «Вовка Врус» за надану допомогу, яка наближає нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Дякую! Держіть! Друзі, ось і передали ми вже автомобіль хлопцям. Дякую всім підписникам. Кошти на цей автомобіль практично в хлопців були. Ми просто доклали невеличку суму. Допомогли в придбанні, в обслуговуванні, ну і так далі. Трошки забезпечили волонтерською допомогою. Дякуємо пані Сергію і всім, хто долучається, хто присилає посилочки. І так само фінансово долучається. Тож, друзі, прохання до вас, долучайтеся. До речі, на минулій трансляції ми зібрали 257 тисяч гривень. Ми придбали за ті кошти 15 дронів, плюс в проєкті «Елеватор» ми назбирали 510 тисяч гривень за, ну, можна сказати, за 3 тижні. І ми придбали на них 30 дронів. Разом на цьому тижні ми придбали 45 FPV-дронів. Дуже вдячний всім, хто долучається. І завдяки харизмі Матвія, можна так сказати, передали нам ще 4 FPV-дрона, ця ж сама компанія. Дякую всім, друзі, що долучаєтесь. Якщо немає можливості фінансово долучатися, ви хоча б ставте вподобайки та пишіть коментарі, та й підписуйтесь на канал. І все буде Україна.